обласному центрі відбулася прем'єра реквієму за українським народом. Результат кількарічної праці знаного закарпатського композитора Василя Гайдука пролунав у кафедральному Христовоздвиженському храмі. Митець створив унікальний реквієм померлим за волю та незалежність нашої держави, який вперше звучить українською. Кожному митцю дуже приємно, коли його твір звучить заживо. Цей твір я запланував дуже давно, десь близько 5 років тому назад. І одна думка була, що Бог поміг мені зробити. Сьогодні, звичайно, емоції зашкалюють, тому що перше звучання, воно завжди, розумієте, ну таке неочікуване, не знаєш. Але, на щастя, добре прозвучало. Заупокійна меса складається з 12 частин, кожна з яких відрізняється емоційним забарвленням, тональністю і контрастом. В основу реквієму покладена українська служба Ватикану, в яку автор вдихнув характерні для Закарпаття інтонації. Українському народу артисти Закарпатського народного хору у супроводі симфонічного оркестру обласної філармонії. Перед день Великодня ми хочемо помолитися всі за їхній вічний спокій і їхню пам'ять, і хочемо своїм співом, своєю такою акцією показати, що їхнє життя було недаремно, і все, що вони мріяли, все, що вони хотіли, я думаю, зробимо ми, і зроблять живі люди, які продовжують їхні справи. Адже пісня – це друга молитва. Реквієм, присвячений померлим українцям за час незалежності нашої держави, випромінював чуттєвість і потужну енергетику. Кожен присутній по-особливому сприймав виконання твору у Великий піст напередодні свята Світлого Воскресіння, коли кожен із нас молитвою прагне очистити душу.